І знову кандидати у депутати потягнулися на столичну Троєщину – наводити лад. Минулого разу рейд проводив «Правий сектор», а сьогодні – «Свободівці». Воюють проти наливайок, які порушують усі можливі закони. Парадоксально, але і дільничні міліціонери, і районні адміністрації знають про існування цих генделиків, але реакції – нуль. Хоч місцеві жителі постійно пишуть скарги. Чи вдалося депутатам подолати цю несправедливість, розкаже Олеся Комарницька. Ранок, Троєщина. Більшість людей поспішає на роботу, а дехто в цю невелику кафешку. Звучна назва – Гендальф Сосисочна. І багатообіцяюча вивіска – кава-котлети по 3-4 гривні. Заходимо. На запитання, чи є дозвіл на торгівлю, продавчиня мовчить. Я так розумію, що документів на діяльність у вас жодних немає. У вас тут немає ні куточок покупця, ні якоїсь там взагалі нічого. Не висить ні дозвіл на торгівлю алкогольним напоями. На таці 5 сосисок, 2 котлети. На вітрині кілька пляшок пива і пачка соку. Секрет популярності закладу – під прилавком. Пластмасові бутлі з коричневою рідиною – не те, що без акцизних марок, навіть без етикетки. Але всі знають, це тутешній так званий коньяк – напій дня. І як доказ – купа стаканчиків у смітнику. От дивіться, от чим споюють український народ. Оце от, бачите, що це за продукція? Це контрафактна продукція. Фу, це навіть не алкогольний напій, це якась хімічна речовина. Депутат викликає міліцію, і тут продавець, яка до того камеру ігнорувала, швидко збирається і закриває забігалівку. Да не випускають вже, розумієте, вони взагалі. Що ви встали на мене смотрите, дівчинка? Кілька хвилин, і оперуповноважений приїжджає, складає протокол, обіцяє. Забігалівку закриють, продавця оштрафують, але максимум на 800 гривень. Але на запитання, чому досі таке людне місце, ніхто з правоохоронців не помічав, не відповідає. Давайте ми будемо працювати. Оці жителі Троєщини не один місяць писали і ходили в усі інстанції з одним проханням – закрийте забігалівку під вікнами. У дворі цілодобово багато п'яних. Результату не було, поки не втрутилися парламентарі. Тут був і туалет, і п'яні валялись, і якісь драки були. Це було ужасно. Приходили тут жінки, плакали, жони, мами забирали своїх мужей. У київській адміністрації не приховують. Через події останнього року МАФами, де найчастіше розташовуються забігалівки, займатися просто часу не мали. Зате тепер розробили чіткі правила. Є два етапи демонтажу, які будуть в цьому році. Це приблизно 600-700 об'єктів, які ми маємо демонтувати, які заважають киянам. І в першу чергу це ці наливайки. А поки чиновники думають, реальну боротьбу з нелегальним горілчаним бізнесом оголосили громадські активісти і окремі депутати. За майже 2 роки свого депутатства нам вдалося закрити десятки подібних закладів на Лісовому масиві, на Троєщині, на Воскресенці. Це колосальний бізнес, на якому заробляє дуже багато нечистих на руку чиновників, які отримують хабарі за те, що ці заклади ведуть свою діяльність. Тому подолати алкомафію, каже Іллєнко, треба на законодавчому рівні, заборонивши продаж спиртного всюди, окрім супермаркетів і ресторанів. Олеся Комарницька та Євген Зозуля. Факти. АСІТВІ.